Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги, пані та панове, вітаю всіх на нашому конгресі в прекрасному місті, у Харкові, на конгресі місцевих і регіональних влад. Кожна наша зустріч, я вважаю, має дуже важливий зміст. Це більше, ніж розмова, це вирішення питань порядку денного. Передусім, це доказ реально дуже важливих речей, доказ єдності центральної і місцевих влад щодо розуміння актуальних викликів, готовності спільно долати всі проблеми, долати разом заради головної мети – сильна, єдина держава України. Вона має декілька складових, про які ми сьогодні будемо з вами говорити. Перша – це дуже важливий, актуальний момент – це національний спротив і територіальна оборона. Їхня організація проходить під егідою та безпосереднім керівництвом Збройних сил України. Всі, особливо окремі керівники на місцях, мають чітко усвідомити, є речі, які повинні втілювати у життя виключно військові, виключно професіонали. Допомагати їм – це добре, але інколи не заважати їм – це набагато краще. У питанні національної безпеки немає місця для політики, немає місця для інтриг, спекуляцій, хаосу, які можуть створити самі такі речі. Щодня, тим паче сьогодні, зараз має бути повна взаємодія влади усіх рівнів і повне розуміння зони своєї відповідальності з боку ОДА, з боку РДА, обласних районних рад та інших представників місцевого самоврядування для побудови дуже ефективної моделі територіальної оборони і національного спротиву. Це надійний тил для професійної і добре оснащеної армії, що разом становить основу нашої держави, основу сильної держави. Водночас захищена і безпекова Україна потребує не тільки цього, сильна Україна, це і сильна медицина. Саме зараз мова про підвищення заробітних плат наших лікарів, середнього медичного персоналу у кожному, навіть найменшому, найвіддалішому закладі без винятків. Минулого року я видав відповідний указ президента, ми збільшили бюджет щодо охорони здоров'я та щодо програми медичних гарантій. Далі тут потрібні дії. Наші спільні дії, центральної влади, дії разом з місцевими владами, керівників медичних закладів. У доповіді міністра охорони здоров'я сьогодні дуже хочеться почути про дотримання встановлених стандартах на місцях. Інша мета – нова якість медичних послуг. Це не лише стабілізація, максимальне відновлення і функціонування людини. Медицина – невід'ємною частиною якої є реабілітація з першого захворювання або травми. Визначено 24 на сьогодні реабілітаційні центри, які держава в рамках програми великого будівництва пріоритетно облаштовує у кожному регіоні нашої держави. Про це також хотілося б сьогодні обговорити дуже детально і почути вже результати на нашому засіданні. Сильна Україна – це якість нашої сучасної інфраструктури. Мені важливо було б сьогодні почути про плани нашої програми, реформи інфраструктури нашої держави, знов-таки, кожної частини нашої держави, плани, програму великого будівництва тощо. Важливо прочути все про стан готовності і виконання цих планів. Інша запорука сильної України – це енергетична незалежність. Мною ініційована програма, мета якої – зменшити споживання імпортних енергоносіїв. Наразі ми запускаємо дуже важливу, складну програму. Я вважаю, що термомодернізація – це важливий захист для наших громадян.
думаю, що в цьому є майбутнє нашої держави, але хочеться говорити про сучасне, сучасні результати. Не майбутнє за 10, 20, 30 років, а дуже швидко зробити цю програму. Хоча вона дійсно програма велика, дуже складна. Тільки разом можемо її дійсно зробити на якісному рівні. Цього чекають всі. Ми чекаємо, люди чекають, суспільство чекає. І залежність від енергоносіїв будь-якої держави точно не має впливати на опалювальний період домівок українців. Тому цьогоріч будуть здійснені заходи щодо запуску цієї програми. Близько 5 000 житлових будинків по Україні, 5 000 багатоповерхових житлових будинків. Це дійсно потужний результат, дай Бог, щоб ми це зробили. Це буде великий крок вперед щодо реалізації термомодернізації в державі. Результати, я думаю, що зможуть відчути 1,5 мільйона громадян України, які вже наступного опалювального сезону зможуть платити за тепло до 60% менше. Мова про 700 тисяч сімей, які проживають у таких відповідних багатоповерхових будинків. Ну, я думаю, що складно говорити сьогодні про ефект. Я думаю, ефект буде масштабний. Економія майже, до речі, 8 мільярдів гривень за опалювальний сезон 22-23 років. Це вивільнені кошти для окремих програм, соціальних програм, підвищення заробітних плат тощо. Для проєктів розвитку, гарантій, найменш захищених категорій населення нашої держави.